От я написав ще тоді, коли живим був Борис Німцов. Знаєте такого діяча, якого Росія знищила саме через те, що він був в опозиції до Путіна. Вывел Путькин пса Барбоса по Москве гулять. Не спеши, собаку просить. Слышиш, перемать? А Барбос його тягає і сюди, і туди, задню ногу задирає на стовпи щити. Ось виходять на Садове транспортне кольцо, а назустріч в куртці новій йде Борис Німцов. Посміхнувся Боря нагло, мабуть, неспроста. Ти куди цю суку тягнеш? Зрештою питав. Ет не сука, ето пьосик, поясняв Огло. Я запитую Барбоса, не тебе, хамло.